Український інститут книги провів велике опитування видавців та книготорговців і підрахував, які видання стали бестселерами в Україні в 2022 році. Інститут книги зазначив, що сформував списки за результатами опитування 33 видавців. Увесь список поділили на три великі частини. Українські бестселери видавців 2022 року, перекладні бестселери видавців 2022 року та бестселери книготорговців 2022 року. Більше про це поговоримо з Олександрою Коваль, директоркою Українського інституту книги. Вітаємо, пані Олександро, в ефірі на Суспільному. Добрий день. Пані Олександро, насамперед, чи багатим був цей 2022 рік на бестселери на українському книжковому ринку? Давайте я спочатку скажу про те, що взагалі-то в час війни, і це було очікувано, ринок трошки обвалився, можна сказати, сильно, тому що в цьому році видано приблизно третина від назв минулого року і четверта частина тиражів. Це дуже мало, це виходить приблизно 7 тисяч назв і приблизно 7 мільйонів сумарного накладу. Уявіть собі, що наскільки це мало. Торік було теж важкий ковідний рік, це було 21 мільйон накладу. Отож, і кількість бестселерів, відповідно, вона теж залежить, як рахувати і що, власне, вважати бестселерами. І оскільки ми раніше не проводили таких опитувань, то я можу розповідати тільки про цей рік. І ми дуже задоволені тим, що вдалося це опитування провести і цей список скласти. Ми користуємося будь-якою нагодою, щоб привернути увагу читачів до книжок і сподіваємося, що наш список стане в нагоді тим, хто ще вагається, яку книжку їм купувати. А чому, власне, цього року вирішили провести таке опитування? Просто через те, що ринок падає, через те, що видається менше, купується менше, і ми користуємося будь-якою нагодою, щоб привернути увагу читачів до тих книжок, які видають наші видавці. Насправді, ось ми отримали результати від 33 видавців. Як ви розумієте, це досить небагато, щоб формувати рейтинг. Український інститут книги є в постійному контакті приблизно зі 150 до 200 видавців, але в цьому році значна частина з них якось чи призупинила свою діяльність, чи видали мало книжок, чи є неактивними. Будемо вважати, що ті 33, які відгукнулися, є найактивнішими на українському ринку. І, власне, їхні результати увійшли до рейтингу. Пані Олександро, ви кажете про падіння ринку. В цих непростих реаліях українських можемо ми якось врятувати ринок, галузь? Що робити для цього потрібно? Що можуть робити люди? Вони можуть ходити в книгарні чи в інтернет-книгарні і купувати книжки. Це єдине, що можна зараз зробити, тому що Інститут книги як державна установа дуже обмежений в своїх можливостях через відсутність бюджетного фінансування. Так, як ви знаєте, напевно, планувалося надання субсидій для книготорговців, сертифікатів на купівлю книжок для дітей, для батьків новонароджених дітей, для 14-річних. І, звичайно, якби в бюджеті знайшлися на це кошти, а це сумарно близько 800 мільйонів гривень, то можна би було вважати, що український ринок врятований. Але оскільки цього нема, чи принаймні нема, бо ми ще намагаємося добитися перегляду бюджету, то єдина надія тільки на читачів, на покупців книжок. Субсидії, це ви згадуєте про ті наміри субсидіювати оренду для книгарень, так? Саме так, саме так. Вона зараз поки не запрацювала. Вона не запрацювала, тому що наразі в бюджеті, в державному бюджеті України на 20
третій рік не передбачені на це кошти. Дякую, пані Олександро, за розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Олександра Коваль, директорка Українського інституту книги. Продовжимо цю тему після короткої паузи. Промова. Простою мовою про нові правила. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів. З великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів. З великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір. Ми говоримо далі про список українських бестселерів від видавців. І книга «Тільки нікому про це не кажи» української письменниці Ірени Карпи увійшла у список цих українських бестселерів. І зараз ми поговоримо з пані Іреною в прямому ефірі. Пані Ірено, вітаємо вас в ефірі. Доброго на Суспільному. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Ірено, от, власне, говоримо про вашу книгу «Тільки нікому про це не кажи». Знаємо про те, що вона частково так про аб'юз і про домашнє насильство. І писали ви книгу до повномасштабного вторгнення. І, власне, до того, як в Україні ратифікували Стамбульську конвенцію. Як особисто у вас змінився погляд на ваш твір? І які відгуки від читачів отримали? Книжка не про домашнє насильство, це про насильство, яке замовчується, про насильство, яке вчиняється над дітьми, над неповнолітніми, і потім жертви насильства вибирають про це не говорити, тому що зустрічаються з певним засудженням від суспільства. Так? Тому не можу сказати, що мій погляд на твір змінився якось із тим, що ратифікували Стамбульську конвенцію. Я дуже рада, що її ратифікували. Я не розуміла, як можна протестувати проти її ратифікації, так, тому що домашнє насильство це так само жахливо, так само жінки мовчать, так само жінки запудрюють синці і кажуть, що ні, це я впала зі сходів, так, тобто. Але книжка трохи не про це. Книжка про те, як травма, яку наносять дитині, яку наносять комусь, хто не може доказати свою правоту, наскільки вона потім формує доросле життя цієї людини, так? І погляд на мою книжку змінився радше у стосунку з війною, тому що спочатку я думала, якесь таке воно настільки мілке виглядає порівняно з тим жахіттям, яке відбувається на війні. Але потім поговорила з кількома правозахисницями, які сказали, що навпаки дуже актуально, тому що воно не напряму про війну, але багато хто впізнає себе, так, і це якось людям дасть можливу підтримку, що вони не одні ті, хто постраждав так від насильства з боку росіян. Але більше це навіть звертання до суспільства, більше це звертання до суспільства, яке повинно розуміти, що жертва ніколи не винна. Так, що навіть якщо жінка пішла там у короткій спідниці з декольте, це не значить, що вона спровокувала когось. Так, ну і тим більше, коли йдеться про дітей, тим більше, коли йдеться про неповнолітніх. От тому книжка заснована на кількох правдивих кейсах, так, дещо мені розповіли жінки, дещо я прочитала у пабліках, так, власне, ця фраза «тільки нікому про це не кажи», вона і належить там одній із подруг, колишній дівчинці, яку аб'юзив її власний батько. Так, тобто йдеться про насильство в родині, так, але не насильство між чоловіком і жінкою, а швидше насильство неповнолітніх кимось із членів родини. І потім, що це ж так соромно, ніхто такого ж не може бути, ти ж тільки нікому про це не кажи. Да? От кажуть часто жертвам насильства, так, і вони, щоб не визнавати себе жертвами, також це не говорять, що ж репутація сім'ї це не говорить. Ну і, власне, в книжці про це, але це така дуже важка тема, вона дійсно, вона є глибокою. Взагалом книжка – це трилер і детектив, тому що, на відміну від звичайного життя, в книжці хтось починає робити так, щоб ці негідники, так, які кривдили беззахисних дітей, розплачувались. Тобто з'являється такий собі український Декстер, месник, який починає
вбивати всіх тих педофілів. Так, ця справа стає медійною, котиться така величезна хвиля, і люди, які не медійні, які постраждали там від немедійних педофілів, так, тому що інакше людей назвати, які вступають в зносини з неповнолітніми проти їхньої волі, я не збираюся. Це дійсно це педозлочинці. Так, то і власне в книжці. Така величезна хвиля всіх, хто постраждав у свій час. Це могло бути від тренера, це могло бути від вчителя, це могло бути там від якогось дядька. От і тому, що дійсно зараз, навіть от у Франції, статистика, щоб ви розуміли, на кожних 10 дітей дві дитини постраждало від сексуальних домагань у родині. Розумієте, що це, да, взагалі, яка це статистика? Я думаю, що в Україні вона точно не менша насправді. Пані і Ірино, мені спочатку було. Угу. Чи зверталися до вас жертви насильства, ті, хто пережив аб'юз, після того, як прочитали вашу книгу? Чи були якісь такі відгуки? Так. Угу. Так, звичайно, відгуки були. Відгуки були, вони все одно такі дуже обережні, дуже сміливі. Про те, що дякуємо, що піднімаєте таку тему, задумалась, розкопала дещо в собі. Тобто напряму ніхто не говорить, це дуже важко, це повторна ретравматизація, навіть собі згадувати, так? Але я бачу, що багато кого воно зачепило. Тобто люди, які, слава Богу, не пережили цього, вони просто читають це як класний детектив, як, без, як ну, власне, таку белетристику, трилер так, психологічний, а люди, які розуміють, так, власне, про що йдеться, їх зачіпає те, що має зачіпати. От, і я кажу, основне, щоб це зачепило тих, хто буде потім потенційним оцим шеймером. Знаєте, як жіночки сидять у соцмережах і кажуть, а моя донька в цей час вдома сиділа, в'язала шкарпетки плетені, да, і там читала 8 томів якоїсь книжки. А ваша донька десь типу шлялася, ось чому це з нею сталося. Так, оце жахливо, оце таке. Ну, по-перше, ніколи не кажи гоп, ти ніколи не знаєш, так, що станеться і з ким, і це найстрашніше, тому що, знову ж таки, жертва не винна. Хочеться, і, власне, це якраз і цькує людей, які і так уже пережили щось найстрашніше в своєму житті. От, власне, книжка має на меті, власне, говорити до тих, хто має підтримувати, а не цькувати. І це дуже важливо, мені здається, якраз в час війни, щоб люди підтримували один одного. Пані Ірино, чи очікували ви, що ваша книга стане бестселером? Ну, мої попередні книги в цьому видавництві також бестселери. В мене є мої вірні читачки і читачі, і хочеться вірити, що нові також долучаються. Я не очікувала нічого, тому що це війна, і взагалі дуже ризиковано випускати книжку в час війни, і більшість типографій українських знаходяться в Харкові, і вони розбомблені, так? Тому в час війни будь-які очікування. Я просто видала цю книжку, бо вона була написана, і я знала, що хтось її чекає, і, власне, передивилася, ні, вона не буде заважка, щоб читати в час війни. І для мене це було найголовніше, що люди будуть брати книжку, читати з собою в бомбосховище, коли спускаються, що вони при свічках її читають, що вони будуть брати в еміграцію з собою. Для мене бути бестселером мого серця – це, власне, про це, так, щоб люди розважали себе тим, що я пишу. Так? А звичайно ж, це добре, коли вона добре продається. Я також їжу з нею за кордон, тобто там із того, коли люди приходять на презентації і купують книжки, я роблю донати. Ми вже накупляли там дуже багато всього, включно там з автомобілем хорошим для армії, різними всякими приколами. Тому читачі, я кажу, література рулить, література ще й в даному випадку підтримує армію. Тому чому би і ні, я тільки за те, щоб книжки були бестселером. Пані Ірино, бажаємо вдячних читачів вам. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Ірина Карпа, письменниця. Її книга «Тільки нікому про це не кажи» увійшла до списку найкращих українських бестселерів від, на думку, видавців українських. І далі у нашому ефірі Світлана Тараторіна, директорка з комунікації видавництва «Віват». Це видавництво теж брало участь у опитуванні про найкращі українські бестселери. Вітаємо, пані Світлано, в ефірі на Суспільному. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Світлано, насамперед, що таке бестселер? Це книга, яку купували найбільше, найчастіше, чи є ще якісь характеристики? Так, певним чином кожен видавець наприкінці року рахував, з яким тиражем вдалося реалізувати те чи інше найменування, який попит був у українців на які книжки. І саме це запитували у нас Український інститут книги. Український інститут книги запитував
один український бестселер, написаний, виданий українською мовою, і другий перекладний. І для нашого видавництва це стали два нонфікшена. Це «Фактор Черчилля» Бориса Джонсона та «Справа Стуса» Вахтанга Кіпіані. І це справді ті книги, які ми реалізували найбільшим тиражем у цьому непростому році. І вони вже, навіть ці тайтли, показують таку певну тенденцію у цікавості українців до книги, до сучасної української книги. Я можу сказати, що, на нашу думку, значно зріс попит саме на історичний нонфікшн. Тому що наші читачі, вочевидь, прагнуть знайти відповіді на виклики сьогодення у минулому. Зрозуміти нашого ворога, саме про це, і «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані, і інший наш бестселер молодого українського історика Еда Андрущенко «Архіви КГБ». Ця книга складена з невигаданих, але неймовірно захопливих історій про ті жахи, які переживали українські діячі в різні періоди історії від цього карального органу. І, звісно, українцям дуже хотілося надихнутися історією перемоги. І саме про це «Фактор Черчилля», про те, як, здавалось би, невелика країна порівняно з агресором змогла витримати навалу, змогла мобілізуватися і мобілізувати решту світу і, зрештою, перемогти. Пані Світлано, наша попередня спікерка Олександра Коваль, директорка Українського інституту книги, говорила, що в цей воєнний рік ринок книги, він дуже впав. Як видавництва зараз переформатовують свою роботу, аби в цих непростих реаліях виживати, триматися на плаву? І що змінилося загалом в роботі видавництв в цей воєнний рік? Наше видавництво з Харкова, з центру книгодрукування в Україні. Як ви знаєте, сподіваюся, знають всі українські читачі, що найбільші друкарні, найбільші типографії знаходяться у Харкові. І вони, на щастя, продовжують працювати, незважаючи на обстріли, на постійне вимкнення світла. А я хотіла би зауважити, що кожне вимкнення світла для типографії – це значна перешкода, це зупинка технологічних процесів, і це затримка з виходом книг, зрештою, що теж не дуже приємно читачам, хоча ми маємо найкращих читачів у світі, які це розуміють і терпляче чекають на кожну новинку, заявлену видавництвами. Звичайно, цей рік був непростим для всіх видавців. Я би сказала, що більшість українських видавництв таки друкуються у Харкові. І всі ми були змушені, Віват має свій центральний офіс у Харкові, харківське видавництво. І з початку вторгнення всі ми були змушені шукати способи, передусім, рятувати свою команду, свої тиражі. Власне, наше видавництво навесні вивезло 20 вантажівок уже готової продукції в інший, більш такий стабільний на той момент регіон України. Всі ми були змушені шукати інші якісь склади, переформатовувати логістику. Зрозуміло, що і команда, яка була змушена евакуюватися з цих гарячих точок, опинилися в різних містах України, іноді за кордоном. Це, знову ж таки, переформатування роботи у всіх бізнес-процесів. Але з другого боку, для нас створення книжок – це теж таке підживлення наших власних сил, нашої власної енергії. І незважаючи на цей дуже непростий рік для всіх нас і для книговидавців в тому числі, нам конкретно вдалося не тільки втримати показники минулого року, а навіть дещо їх покращити уже восени цього року. І для нас це теж неймовірне диво, яке показує, що українські читачі прагнуть отримувати нову українську книжку. І книжка в цей рік стала не тільки порятунком, коли ти справді міг взяти книгу з собою і в бомбосховище, і кудись в евакуацію, незважаючи на те, що це, мабуть, не найнеобхідніша складова твого багажу, але тим не менш українці купляли книжки, і я сподіваюся, далі ця тенденція буде тільки продовжуватися і збільшуватися.
Дякую, пані Світлано, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Світлана Тараторіна, директорка з комунікації видавництва «Віват».